У 2016 році оздоровленням і відпочинком в Умані охоплено 7200 дітей шкільного віку із 7466. Це майже 95% від загальної кількості школярів Умані. Зокрема, оздоровленням охоплено 2300 та майже 5000 відпочинком. Про це повідомила начальник управління праці і соціального захисту населення Галина Кучер на засіданні Координаційної ради з оздоровлення і відпочинку дітей та учнівської молоді у цьому році. Нарада відбувалася під головуванням заступника міського голови Жанни Лозінської. Загалом, під час наради обговорювали підсумки минулорічної кампанії та плани на поточний рік з оздоровлення і відпочинку дітей. Забезпечено оздоровленням і відпочинком 100% дітей пільгової категорії громадян. На проведення оздоровчої кампанії минулого року використано 246,9 тисяч гривень. Залучено майже 1,7 мільйона гривень за рахунок коштів підприємств, установ, організацій різних форм власності, а також батьківських коштів. Влітку в місті працював 21 заклад оздоровлення та відпочинку дітей, в тому числі 15 на базі загальноосвітніх закладів, 5 на базі позашкільних навчальних закладів на літній оздоровчий табір санаторного типу «Вмія». Вже друге, в 16-му році, розпочав свою роботу центр дозвілля та відпочинку для дітей шкільного віку «Барвограй». Починаючи з 2002 року, щорічно в літній табір, в літній період діти-інваліди та діти пільгової категорії можуть оздоровитися в літньому таборі «Мрія». Це працює на базі Центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів «Пролісок». Як і раніше, в таборі санаторного типу «Мрія» планується три зміни терміном 21 день, потужністю 25 дітей кожна. Також планується широке використання з метою оздоровлення і відпочинку бази на річці Буг у селі Ставки. Особлива увага звертається на оздоровлення дітей учасників АТО та дітей внутрішньопереміщених осіб. Влітку 17 року планується організувати перебування дітей з районів проведення антитерористичної операції на території Умань та забезпечити їх послугами з дозвілля оздоровлення та відпочинку. Як повідомила начальник відділу освіти Оксана Мельник, цього року заплановано охопити відпочинком і оздоровленням близько 75% учнів перших 10 класів. Вона зазначила, що з міського бюджету також передбачено 90 тисяч гривень на оздоровлення дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування у оздоровчих таборах Черкащини. На базі всіх загальноосвітніх навчальних закладів ми плануємо з 29 травня розпочати оздоровчий період, тобто будуть працювати табори, вони будуть працювати 14 днів, і потім уже трішечки пізніше, десь з 19 червня, будуть працювати табори на базі 5 позашкільних навчальних закладів. На базі НВК номер 1, НВК 24 в нас будуть працювати табори як оздоровчі, там буде здійснюватися ця оздоровча зміна 21 день. Вартість харчування в таборах за попередніми розрахунками ми вийшли на цифру 25 гривень. Плануємо, що діти пільгових категорій у нас будуть оздоровлюватися і будуть забезпечені безкоштовним харчуванням. На це вже у нас з міського бюджету передбачено близько 310 тисяч гривень. Крім того, ми плануємо продовжити і роботу таборів, саме мовних таборів. У нас в минулому році було організовано 4 мовних табори. Це на базі шкіл номер 4-12, НВК номер 7 міської гімназії. На базі позашкільних навчальних закладів у нас буде повністю проходити через всю оздоровчий період тематична така патріотична зміна під гаслом «З Україною в серці». Лариса Качанова зауважила, що під час планування оздоровчої кампанії слід звернути увагу на якість води, вчасне проходження медичних оглядів педпрацівниками та знезараження дитячих майданчиків. В тому році ми отримали там частково кошти з обласного бюджету, частково це міського бюджету кошти, було закуплено 42 дитячі ігрові майданчики, які встановлені не тільки по будинках, які відносяться до комунальної власності, ті, що перебувають на балансі реєстру, але й ОСББ, ЖВК і також там приватний сектор. 42 майданчика поставили, загальна вартість робіт там складає майже 900 тисяч гривень, це з врахуванням вартості самого майданчика і його встановлення. В цьому році зараз проведемо моніторинг. Якщо треба буде десь доставляти, то звернемося з підданим листом до міської ради і додатково ще закуплено. Ну, там вже небагато треба буде. Ну і подивимося ці дитячі майданчики, які вже були ще з тих часів і радянських, де треба, що підвалимо, то підкрасимо. Коли приблизно така моніторинг, така комісія? Ну, що початку березня ми вже почнемо працювати. Міський педіатр Тетяна Мусатова розповіла, що на даний час до Умані надходить близько 20 путівок до обласних санаторіїв та близько 5 до закладів в інших регіонах України. Заступник міського голови Жанна Лозінська підсумувала виступи. Роботу щодо організації оздоровлення та відпочинку дітей по місту в минулому році, 2016-му, вважати задовільною.
З метою підвищення якості оздоровчих послуг управлінню праці та соціального захисту населення і відділу освіти вжити заходів щодо збереження мережі дитячих оздоровчих закладів та таборів відпочинку і забезпечити в 2017 році показник охоплення дітей послугами оздоровлення більше, ніж у 2016 році. Відділ освіти – посилити роботу щодо організації роботи таборів з оздоровчою зміною та збільшити їх кількість. Передбачити проведення у дитячих пришкільних таборах заходів з військово-патріотичного виховання учнівської молоді із залученням безпосередніх учасників антитерористичної операції. Врахувати оці пропозиції, що говорила Лариса Петрівна. Відділ охорони здоров'я – розробити графік проходження медоглядів та забезпечити вчасне проведення медичних оглядів педагогічних працівників, які задіяні в проведенні відпочинку та оздоровлення дітей з березня по травень 2017 року. В управлінню праці соціального захисту населення забезпечити у цьому році функціонування оздоровчого табору санаторного типу «Мрія» на базі Центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів «Пролісок». Розширити сфери діяльності Центру дозвілля та відпочинку дітей шкільного віку «Барвограй», те, що ми сьогодні говорили. Продовжити роботу відділення оздоровлення та відпочинку змішаного типу «Бух» в селі Ставки Вершицького району, забезпечивши надання послуг оздоровлення та відпочинку сім'ям з дітьми незалежно від віку. Відділу з питань фізичної культури і спорту розробити заходи щодо зайнятості дітей та учнівської молоді влітку 2017 року, тобто цього. Я тут ще додавала з приводу відділу культури спільно з відділом освіти спланувати, організувати проведення заходів на базі бібліотек, краєзнавчого музею для дітей під час оздоровчого літнього періоду кампанії. І на засідання квітня місяця запросити представників Уманського державного педагогічного університету і педагогічного коледжів, так як ми з ними досить тісно співпрацюємо.